вичерпана, але ви звернули увагу на те, що сьогодні у нас були представлені виставки так народних умільців і приїжджі, і наші місцеві. Яке струмить з глибин у майбуття. Їх знаючи, народ іде щасливо і впевнено у непросте життя. В традиціях живе душа народу, великий зміст закладений у них. Народ наш любить, береже природу та рідну пісню і веселий сміх. І нам їх треба добре пам'ятати і нести з глибин віків у день прийдешній. Бо без минулого немає майбуття, щоб в правді, вірі, доброті сердечній творити нам історію життя. Щоб далі рідну землю нам любити, поля і гори та вишневий цвіт, у волі й славі на землі цій жити і українцями іти у світ. Ось на цій патріотичній ноті ми завершуємо наш обласний фестиваль «Мистецька Петрівка», присвячений пам'яті Петра Лубунця та пошануванню традиційного народного мистецтва. Ми дякуємо усім мистецьким колективам, майстрам народної творчості, фольклористам, всім учасникам фестивалю. За проведення фестивалю ми щиро завдячуємо нашим спонсорам Степанцю Івану Володимировичу, Кобзаренко Валентині Григорівні, Головатому Олександру Юрійовичу, а також комунальній установі «Обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи Черкаської обласної ради» та директору Тамілі Івановій, співробітникам відділу фольклору та етнографії установи Наталії Сайченко, Наталії Некрасі, Віталію Сіньку. Дякуємо Гельмязівській сільській раді та сільському голові Івану Тітаренку. Дякуємо родині Лобунців. Дякуємо відділу культури Гельмязівської сільської ради, начальник відділу Алла Олефір. Дякуємо працівникам Гельмязівського сільського будинку культури, директор Валентина Піскун. Щира вдячність викладачам та директору Гельмязівської дитячої музичної школи, кураторам колективів, звуковому режисеру, відеоінженерам, кухарям за смачну кашу, майстрам народної творчості. Ми не говоримо до побачення, а кажемо до нових творчих зустрічей на 5-му ювілейному фестивалі-конкурсі «Мистецька Петрівка-2022». З вами була ведуча фестивалю Валентина Кобзаренко.